Нас напугали. Прийшов Василь Гацько, якого всі мають боятися. Це, напевно, тебе дістали це, може, так? Ну, особливо на громадському. Особливо в твітах, так? Я ховаюся під ліжко, чому під ліжко, що Гацько робить в спальні, знаєш? Там Серега жартував, такі необачні такі речі, які, знаєш, я міг би сказати, що я ховаюся за шафу, але чогось я під ліжко, не знаю чому. Може тому, що в дитинці ховалися від бабая, під диван, там, знаєш? Ну, це вже в минулому. От Гусовський пішов, а вже з'явилася... Це угрецька спуга. А осада Каспаса. Це ви зробили, так? Це ви зробили? Ну, я не знаю. Ой. Так, тепер до... Чудесно. Пане, я не буду, не? Так, повертаємося до серйозно. Вибираєш ти. І правильно Гусовський сказав. Ви бачите екзит-поли? Де ви бачите там Гацька? Бачимо екзит-поли Шустера. Там зараз 4,7%. Ні, ну там є... Що-що? Ну, в п'ятірці, там, скажімо, перших тебе нема. Ще раз, ми говоримо зараз про політичну партію? Ні, ми говоримо про мерські вибори. Про мерські вибори. Ну, я, по-перше, вважаю, що абсолютно неправильно розглядати зараз мерську кампанію окремо від партії, бо це була спільна кампанія. Спільна. Ну, я добре, ти пропонуєш поміняти порядок денний, спочатку спитати про партію, а потім про мерські. Ні, як завгодно. Так я і запитую про мерські. Ні, ну і партія, в принципі, з 4,7 не проходить. Я не знаю. Ні, почекайте, ще раз. Екзит-поли Шустера, він сам їх вважає соціологічними опитуваннями. Оскільки, ну, судячи всього, якість цих екзит-полів залишає бажати кращого. Тому, відповідно, зараз ми на дільницях, ми цей вже шлях проходили в минулому році, коли щось нам давали екзит-поли, щось у нас забирала влада, щось ми повертали через суди, блокування ТВК, перерахунки на дільницях. Тому все попереду. Одно чи два міста? Ні, було два, але зараз йдеться фактично до 7 місць. Якщо ми дали йому 5% бар'єр, 7 місць. По екзит-полам 5% не пройдено. Ще раз, на межі 4,7. Це означає, що може бути і 5,2, і скільки... Вась, я от так вигляжу, все розумію. Я розумію, що 4,7 – це менше, ніж 5. Так, це менше, ніж 5. Ну, це по екзит-полу, там же є похибка. Це похибка і все інше. У тебе є від чого відтолкнутися, у тебе навіть немає первичних протоколів. Ні, у мене взагалі нічого немає. Ми зараз рахуємо, звичайно. Чого ми можемо відтолкнутися, так, реально, послухай. Я тебе наразі жутко удивлю, у нього їх і не буде. Я тобі більше скажу, Рома, екзит-пол весь мир відталкивається від екзит-полу. Вот он на него отталкивается. Потому что так, потому что не послушайте, потому что на всех выборах отталкивается. Потому что в Америке и в Европе экзит-полы проводятся якисно. Иванов, расскажи мне, как якисно. Нет, тебе не рассказывают, как. Я тебе рассказываю, что в другом, что там экзит-полы могут совпадают с результатами выборов почти всегда. Однозначно, да. А у нас могут вбросить и все. Не, у нас могут вбросить, поэтому послушай, поэтому существует экзит-пол для того, чтобы приблизительно, понимаешь? Экзит-пол вброса. Ні. Послухай, є пропозиція не обговорювати цей екзит-пол. А ошибиться в 2,5%, якщо качественно сделано. Може. Сереж. А може і більше. А то, що зараз наші політики... От Гусовський говорив те ж саме, Вася говорить те ж саме, я тобі скажу, що це. І може якийсь там Сан Саныч сказати своїм пацанам, пацани, вони не вірять, ніхто в екзит-пол, бросаємо. Вони забросять процентів 10 Санычу, і взагалі ніхто не пройде. Ну, ні, так, а ми, по-перше, ми віримо, по-друге... Понимаєш, це опасна ігра для політиків. Ігра проти соціології, це опасна ігра, дуже. Вони не ведучі, вони теж гості. А, вони гості. Ні, ну, ведучі, тут я. Все. Роман, ну, щодо тебе мене немає. Сергій мучиться, там. У нього спина болить. Спина, а? Я що, схожа на людина, яка мучиться? Ну, ти вже такий втомлений просто, реально. Та я тобі скажу, ти вийшов раш. Не взірей ці болісті. Я перепрошую. Я устав, я ухожу. Чуєш, цей. І, ну, тепер відповідь, фактично, на от те, що говорить Бачу. Ще раз, екзит-поли зараз в Україні в принципі не є досконалими, бо коли наші активи... Та ми погоджуємося з цим. Питання в тому, що немає іншого орієнтиру. Я пропоную закрити тему екзит-полів, тому що будуть результати. Зараз іде підрахунок. Бачу, тільки що розказав прекрасно. Якщо ти кажеш, екзит-поли це таке собі, то це як сигнал, що можуть початися фальсифікації масові. Можуть, однозначно. Або ти кажеш, ні, екзит-поли це важливо. Роман, ну... Тому я і кажу, що на дільницях ми зараз рахуємо. От і все, просто завтра буде результат. У Гусовського скільки
який у нього там тисячу. У нього близько 900 членів дільничних виборчих комісій. Раз, два. Ми напередодні буквально два чи три дні тому створили коаліцію, яка кілька політичних партій: Демальянс, Громадянська позиція, Сила людей і ще, якщо я не помиляюся, якась. Плюс є у нас Каплінний альянс. Ніякого Капліна, да. Плюс ми домовилися з Самопоміччю, що там, де у нас трошечки не вистачатиме, вони допоможуть. Це все. Ну ви таку компашку зібрали тих, ну, таких невдах електоральних, насправді. Ну, я б сказав би, малих політичних партій, які сьогодні сьогодні. А що Силантай сказав? Ну, він приходив. Ну, все те ж саме. Окей. Добре. Ну, ні, ну, в принципі. Ну, воно є запис на Ютубі, так само, як і запис про крем. Я подивлюсь після вибору. Заряжений крем і воду. Да, і я подивлюсь. Столунтай теж пішов звідси заряжений. Сьогодні всі виходять заряжені. От я переконаний, а я прийшов таким, Роман. Гусовський, я прийшов заряджений. Я тебе зарядив раніше. Да. Постом Прогацька, якого всі бояться. Да. Та, ні, ну, але, слухай, я зараз зіб'ю тему, звісно. Ні, не буду збивати. Екзит-поли, вірите, не вірите, користуйтеся цим. Ясно, що підрахунок важливий. Вірити треба результатам. А перевіреним, зокрема, по політичній партії. Це послушай, а завтра, коли вкинуть, от я тобі скажу, що буде. Завтра вкинуть, вони всі вийдуть і скажуть: та блін, по екзит-полам же совсем другое. Це знаєш, типа, у вас типа до одруження був секс? Ні, секс тільки після одруження. Після одруження, якщо не мати його до, то можуть бути неприємні сюрпризи. 100%. Ей! Я так, треба, я тебе об этом. На базарі навіть пробують, ну. Да. Они не хотят. Оце, знаєш, секс до одруження ми без сексу. Ми вже спробували в минулому році. У нас забрали голоси, ми знаємо, що це таке. Наш Голда Мейер, та велика київлянка була, когда-то сказала там в адрес всіх молодих політиків дуже правильну фразу. Не будь так скромен, ти ще не так велик. Хорошо. Я дослухаюся. Ні, ну ти не скромний був в предвиборній кампанії. А, не скромний? А чого я був не скромний? В чому не скромний? Сейчас ми перейдемо до моєї улюбленої теми. О, да. Про страхи і фобії. Юлія Владимировна, говорят, уходила через чорний виход обычно в парламенті. Не знаю, куди там уходила, але питала, чи не сховатися і в лісі. Ну, ти там мені в Вайбері, звісно, відповів так, що я вже переживаю, типу, за... Я в Вайбері з тобою не спілкуюся, тому... Ой, не в Вайбері, господи, в Твіттері. Я вже все путаю. У мене Вайбер, Телеграм, Твіттер. Юлію Владимировну сказала, я ще одну хорошу історію знаю з кулуарів Київради. Мені розказали, коли-то до Кличка там хтось приставав із людей, ну там люди стоять обычно в кулуарах, і він підвів к Васі чоловіка і сказав: «Вот з ним ви повинні розмовляти, його навіть Юля боїться». І оставив його цих. Було. Просять дати тобі слово, хоче сказати, каже, заболтали. Танька Комунар пише: «Рома, дайте парню хоч слово сказати, кажи». Без питань, просто так можна сказати. Ну, я не знаю, вона так дивиться, так коментує. Сольний концерт Васі Гацька. Ні, ну про бояться. Ні, ну про бояться сказати? А що тут говорити? Хто це придумав? Яка різниця, хто це придумав? Значить, це спосіб всього-навсього привернути увагу. От знаєте, як коли треба звернути увагу на себе, дехто піднімається, а хтось сідає і каже: «Ей, зверніть на мене увагу». А тепер поговоримо про головне. Ні, Вася, я думаю, сзади посмотри. Я думаю, що це серйозно. Ну, приблизно. Не чув. Ні, я думаю, що не серйозно. Всі мають знати прізвище політтехнолога, якого ніхто більше не наймає собі на роботу. Ну просто, ну реально. Ну всі такі розумні, але за 60 тисяч гривень, за кілька бордів, які ми розмістили в Києві, за 60 тисяч гривень. Значить, Демальянс показував, у Зеленського там на чиста ньюс на 1+1. От ви тут проводили безпосередньо якісь там опитування, чи боїться Обама Гацька. Пішла ціла хвиля інформаційної уваги. Більшість відповіла: не боїться. Яка різниця? Нам потрібно було, щоб всі шукали, хто такий Гацько, а Гацько скаже: а ось наша програма, давайте поговоримо тепер про важливе, про місто зручне для життя. От виграєш вибори мера коли-небудь. Так. Я тебе советую для того, щоб ти потім відлічився і тебе знали всі, об'явіть війну Китаю. Ні, ну ще досвід Чучеліни. Да. Ні, ну це не, ну ти вже... Ви, звичайно, рідкісні тролі. Рідкісні тролі, я вам чесно кажу. Я вже повірю. Чучеліна, ну, то набрала іншим.
Ти хочеш, щоб... Так ні, ну це ж теж спосіб, щоб... Привернути увагу. Ні, так Черновецький вже і торс показував, підтягувався, плавав. Роман, дивіться. Де Черновецький, де Чечеліна? Сережа, от ми взяли, я вам кажу, взяли борт. Черновецький мало. Взяли борт, послухайте, взяли борт і розмістили на нього програму. Ну шрифт маленький вийшов, ну ніяк, розумієте? Да. Ну не годиться. Вася, я ж говорю, війна Китаю – це вихід. Остальное сьогодні так прив'язує. А так ти представляєш, мировые СМІ, CNN тебе показує. Я подумаю наступного разу, чи не виняти тебе в якості технології. Ні, не треба. Це ж твої рекомендації. Чи боїться Обама Гацька? 82% каже, брехня, не боїться. Не боїться, але хтось таки повірив. Які 18%? Так я правильно розумію, що? Ви що сьогодні не марафон, а тролінг якийсь суцільний, да, кандидатів всіх, чи ні? Так, це так і є. Да? А я давно вас не дивився, ви ж не запрошуєте. От послушай, Вася, ти хотів вийти во второй тур чемпіоном міра в супертяжолом весі. Я, між іншим, чемпіон області з боксу Луганської, так що, але в іншій вазі. Що, Кличко боїться Гатька? Іноді можна зробити вибор. Вася Збянки, там всі боксери. Ну, він же у бренці, так? Або боксери, або прокурори. От десь так було. Я цього не знав, тепер я починаю боятися Гацька. Роман, вистачить уже. Вилазь з-під ліжка. Вилазь. Якщо я зараз під ліжком, то у нас студія... Подожди, а куди можна звати програму? Ми можемо поговорити про вибори місцеві, чи ні? Але всі боксери не несуть ліжки. Ні, дивись, ну питання ж є, хто придумав цю шнягу? Вася, ти ж розумієш, нам краще соглашатися, ми ж тролить будемо далі, як тільки буде. Ти ж сказали, мене не шкодити, ми не шкодимо. Ми не шкодимо, ми придумали. Не шкодувати, точніше. Придумали, самі придумали. Ми самі придумали. А що ж ви потім поміняли гасло? А так було задумано. Це вторая волна. Звичайно, це було вторая волна. Я розумію, що не зробувало, вони кажуть, це вторая волна зараз. Хорошо. Ми знаємо технологію, говоримо. Хто? Про яких технологій? Ну ми знаємо практично всіх. Всіх, кого ви знаєте, це не вони, розумієте? А хто це був? Слухайте, яка різниця? Це наші знайомі, друзі, демальянці. Це спільний колективний продукт. Що курили? От тут я не знаю, чесно кажучи, треба перевірити. Боксери вони не курять. А я знаю, хто був технологом. Віталій Кличко. По-боксерські сили, знаєш. Вася, тобі потрібно сказати, що тебе всі бояться. Коротше, тепер ви працюєте з нами. Те всі боялися на районі там. Ну от. Так воно і буде. Ще про щось поговоримо. Прізвище ми не почуємо, так? Ведучий Роман. Це колективний продукт. Як ти гадаєш, ви проходите? Ні, Вася, подожди, якщо продукт колективний, а мером хотів стати тільки ти, це як-то не по-пацански. Так воно зазвичай і буває, розумієш? Не можна колектив відправити на посаду мера. Ви заходите у Київ? А що, це б вас відлічало б від інших? Бачу, ну я ж питаю, що Сереж, це. Як ти думаєш, то є внутрішнє відчуття. Ми порахуємо. Ми більш ніж зробили достатньо для того, щоб це сталося. От зараз тепер будемо... Тепер наступне питання. Чи буде це відповідати, ну, я не знаю, там, затраченим силам, коштам і такому іншому? А ви знаєте, скільки ми витратили кошти на виборчий план? А я скажу... Що щось писали? Ні, не просто щось писали. По-перше, у нас на сайті онлайн... Тут нема питання. Не було, а є і буде. Це раз, два. Але в цілому загальна сума, яку ми витратили на дві кампанії, Мерського і партії в Києві, це порядка 50 тисяч доларів. А тепер порахуйте. Я тобі інші цифри теж скажу в доларах. Думчив, бюджет уявляєш? Корбан, бюджет уявляєш? Ще раз, Корбан, бюджет уявляєш? Я уявляю бюджет Корбана, а задумався. 3-5 мільйонів доларів. Добре, Кличка бюджет уявляєш? Це кілька мільйонів доларів. Я не уявляю. Кличка, а що таке бюджет Кличка? Бюджет Кличка – це бюджет БПП. Тобто це бюджет там не зовсім так. Послухайте, якщо беремо там світовий досвід, там береться, рахується вартість одного голосу. Скільки витратили, скільки отримали. Так от, Сережа, я ж відповідаю на твоє питання. Віталій, коли найкращий питання, чим він займається, сказав девелопмент. Найкращий показник, значить, витраченої гривні на кількість отриманих голосів. Найкращий в Україні. Це як середня температура по палаті. По вашій палаті можливо, у нас не палатна. Розказую тобі. Саме рекордну суму грошей за всю історію збирательних кампаній на планеті собрав Джордж Буш. Так.
Это было приблизительно в районе 600 с чем-то миллионов долларов. Мне кажется, Обама больше собрал. Не-не-не, больше не собирал. А ему надо было всего лишь 121 голос. Представляешь, сколько стоил каждый голос? Да, выявляю, дорого. Потому что, ну вот, понимаешь, так как вот это считать среднюю температуру по палате, на самом деле, еще раз говорю, вот послушай, во всем мире удачливыми партиями, удачливыми политиками считаются люди, которые могут привлечь как можно больше инвесторов. Вот ты поедешь, допустим, в Германию на съезд ХДС, да, где Меркель, там спонсоры, официальные спонсоры, это Opel, это Mercedes там, и так далее. То есть крупные компании, Красный, которые... Красный, не спонсоры. Подожди. Крупные компании дают, ну ты же понимаешь, у тебя 50 тысяч долларов всего, а у Меркель только Opel там миллионов 100 заносит в партийную кассу. Так. И это не есть как бы вот неправильной вещью, да, потому что чем больше они денег смогут привлечь, тем лучше они смогут сделать предвыборную кампанию. Вот на самом деле, да, вы отличились, слоган хороший, не just do it, но так запоминается где-то, вот. Рома и сейчас тебя боится. Так, давайте. Объясни, почему вы, люди, которые хотите поменять город, там сделать правильно. Забирала так мало грошей? Да. Значит, в цілому прогресивний, чесний бізнес, він є надзвичайно пасивним в Україні. Він не хоче інвестувати в політику, боїться там. Кого? Ні, в даному випадку Петю боїться, розумієш? Ну, така правда. Він не є проактивним. А ось всякі негідники, ті проактивні, ті фінансують активно, тому що потім, значить, вони у Кличко чув великий бюджет. Тому що він потім його відбуває. От послухай мене, у тебе є друзі. Мустафа, Сережа, Лещенко, да, они. А вони по 100 гривень присилають, ну це не серйозно. Ні, ну вони ж можуть пойти к Петі і сказати: Петя, ну от не трогай ти Гацька, ну, хоча б 3 дні. Ну ми до Петі не ходимо ще раз. Так вони що ж не друзі? Чи хто? Друзі? Хто? Сережа з Петром? З Петром. Так, з Васей друзі. Ні, вони Петром, зараз підтримували, бачите. Вони ж по 100 гривень ваші давали, ти ж понесла. Ні, я розумію, що зараз час 47 уже, але я хотів задати серйозне питання, до речі, я задавав Салантаю. От є якісь там певні гасла, певні фішки у кожної політичної сили. Хтось на люстрації, хтось там антикорупційні, якісь там... Хтось на контрактній армії, хтось на справедливих тарифах, хтось на Конституції. Чому була ваша фішка, як ти вважаєш? Ну, крім цього жарту. Ні, так, в центрі нашої кампанії, насправді. Насправді, от що було? Місто зручне для життя, крапка. О, так, так. Місто зручне для життя. І цього я не бачив ніде. Даремно, Роман. Бо якщо б ти запросив в ефір, я б тобі розповів про це. А оскільки у нас всі медіа для нас були закритими, за виборчу кампанію, індекс цитованості Демальянсу знизився. Що це? А от так жорстко, розумієш? Боюсь, да. Індекс цитованості. І це не жарти, тому що, ще раз, немає майданчику для обговорення ідей і дискусії. Мені з нещасних якихось телеканалів там дзвонили. Та? Хочеш на ефір? Хочеш це на ефір там 60 тисяч гривень. Хочеш, щоб ми там написали про тебе, навіть на поважних, начебто, інтернет-сайтах, там вартість така. І тому, відповідно, курви до нуля. Якщо б не було української правди, що то, в принципі... Курви? Ну, може бути. А, ну, слухай, це смішно хіба? А чи було? Вася, це хоч... смішно, що сьогодні політичні партії і політики не можуть доносити... Вася, це щось нове сталося, що? Чи невідомо тобі, що таке було, таке ні, є. А чому не змінилося, скажи мені? Вася, послухай мене. А я знаю. Ні, послухай, якщо журналісти і далі продовжують толерувати це все, тобто вважають це правилом, то ясно, що ми не з'явимося ніде. При чому журналісти? І тоді будете кіпкувати, що ви там ставите таку рекламу. А як нам привернути увагу? В Чиста Ньюс я можу там потрапити, або на 1+1, або на Інтер. Ви програли точно по сьогоднішньому дню, ми вже говорили, Чупака такий, якого арештували в Одесі. Що значить програли? Саме креативно. Що, Чупаку арештували в Одесі. І що? Він приїхав. Я йому співчуваю, що далі? Так його випустили, не волнуйся. Так, ні, справа в іншому. Галактика спасіна, це не прізвище. Жарти там про боїться, не боїться, Чупака і так далі. Насправді є межа епатажності, і вона не завжди є виправдана насправді. Ну так в мене був на дільниці Дарт Вейдер. Ну яка різниця, так.
Ні, Леонідович. У мене був Леонідович. Так, так? Ну окей, ну це все таке. Воно ж ніде не вистрілює. Значить, за півтори роки діяльності в Київраді. За півтори роки діяльності я в Київраді. Я тільки півтюбіка треба жодного зараз. Лайку. Та стосовно тем, які ми піднімали, безбар'єрності, громадського транспорту, там, об'єднань співвласників і гнилих труб. Жодного лайку. Люди не цікавляться цими речами. А потім сварять, значить, що ми їм про це не розповідаємо. Люди, хто винен? Люди, так? Ні, ніхто люди. Можна я продовжу? Я не завершив думку. Я не завершив думку. Ти зараз включишся. Чупака там, але це просто безглуздо, насправді. Так це привертає увагу. Ви теж намагалися привернути увагу в смішний спосіб. І це, я думаю, ну, тобто у вас був імідж серйозних, молодих, перспективних. А тут якесь пацанство, знаєш, всі бояться Гацька. Ну, посміялися, і це виглядає насправді не харизматично, а безглуздо. Що мало з'явитися на наших бордах? Безбар'єрний Київ? Я можу попрацювати на вас за окремі гроші і пробувати робочий час. Значить, послухай мене, будь ласка. В Києві 20 тисяч зовнішніх конструкцій. 20 тисяч. Кілька десятків партій ішло на вибори. Ну, тому що я пропоную просто закрити цю тему. Вона не цікава. Давайте поговоримо про Київ. Секундочку, давай я подержу тебя. Проблема, знаешь, что заключается? Что ты собрал 50 тысяч долларов. Конструкции много, но денег у тебя нет. Значит, выборы, к сожалению, это деньги во всем мире. Найбільша, це найбільша сума, яку нам вдавалося зібрати хоч колись. За місяць. За місяць. Вот, я завершу. Це мало. Це мало. Але у мене позаду немає ніяких там Фірташів, Льовочкіних, Коломойських, Ахметових і так далі. Ну, самопомочі гроші були. І, ну, а де вони взяли ці гроші? Ну, ти знаєш? І чиї ці гроші? Є звіт хоч один? Ну, немає. Звичайно. Ти мене питаєш? Ну, скажи. Я просто тобі кажу, що я просто хотів сказати, що гроші є, білборди є. Настільки, я Гусовському це казав, це прісно. Харизми ноль. Просто ноль. Ну, так звертайтеся адресно, в чому проблема? Ну, так, ми сказали йому. Добре, сказали, добре. Удумчиво, грошей, рух, реформи, настрої. Я йому співчуваю, Роман. Я ні. Ну, добре, я йому співчуваю. Або його спонсором. Я радуюсь за моїх друзів-рекламщиків, вони хоч дінь зараз. Я не радуюсь. Сергій підготував серйозне питання, тому що він читає. Я як виборець, я сьогодні з цього починав наш ефір, що я 20 хвилин стояв з бюлетенем, оцим такий, ну, в міськраду. Так. Я як баран на нові ворота дивився. Я не міг зрозуміти, хто ці люди, за що віддавати голос. Тих, хто там більш-менш політична сила, за яку віддав би голос, я гуглив. Та... А ти підписаний на нашу сторінку у Фейсбуці? А не нашого, не. А як ти хочеш, щоб я тобі розповів про нашу програму? Ну, от я серйозно питаю. Як ти хочеш, щоб я тобі розповів про програму? Ти не підписався на сторінку, там. Ти не хочеш мене запрошувати на ефіри. Я як мені розповісти тобі? Це зараз бабусі, які зарядили крем і воду. Вони не користуються Фейсбуком. Ні, я тобі скажу. До чого тут бабусі? Я кажу конкретно, ти ж мені сказав, я виборець. А я тобі кажу, а як мені з тобою комунікувати? Ну, от як мені з тобою скомунікувати? От комусь я писав листи, у кого в мене були електронні пошти. Левченко прислав листа якось. Комусь ми інформували через Фейсбук. Давай я тобі скажу зі сторони своє видіння. Извините, пожалуйста, ну давай уже прямо говорити. А я думав, ми вже давно прямо говорили. Ні, давай я тобі скажу то, що я думаю, да, позиційно. Во время Майдана ты со своей силой был более-менее активен. Не более-менее, мы были в ядре протеста. Более-менее. Ну, я просто, да. Потом ты ушел в какую-то тень, потом ты вылез... А потом я начал заниматься містом и трубами, подожди, а вас это не цікавить. Меня, ну, пожалуйста. Поки я ходил под Межигирье, и меня затримували там в изоляторах, вам было по кайфу. Да? А потом, ну, а куда? Вася, навіщо вам місто? К сожалению, да. Понимаешь, пойми одну вещь. Да. Политика, шоу-бизнес и такие вещи, они не имеют былых заслуг. А ніхто ж вот не а ми не говоримо про Майдан зараз, правда? Подожди, вообще. Так, а що змінилося? А що зараз нема? Ну, у Порошенка теж є маєток, є земля, є пляж, який він незаконно не прикупив. Єдине, що ми туди ще не ходимо. А чого ви не ходите? Глядач, прискіпливий глядач вимагає надавати слово гостю. Давай бачу, ставить питання. Відповідає Василь потім. Він не ставить питання, він говорить замість мене. Опять ушов в день, вийшов. Ну ти виходиш ровно в період предвиборної кампанії. Ты прекрасно знаешь, что в период предвыборной кампании эфиры стоят денег, реклама стоит денег. Не на громадском, правильно. Коммуникация стоит денег, а денег у тебя нету, ты их не можешь привлечь. Так, и что? И
И что робити? И кто виноват? Відбирателям? Віддатися олігархам? Чи да не надо отдаваться олігархам. А тогда попытайся быть хотя бы активным не вперед, не предвыборным. А, значит, я не активный. Да? А звідти бачили за півтори роки в Київраді? Та нет, не бачили, да, тому що ви не цікаві. Потому что ты не можешь донести его до меня. Звичайно. Вася, не моя вина, что я не видел твой зачет. Это твоя вина, что ты его не донес. Звичайно, так. Але для цього існують певні канали комунікації, правда? Рома, когда говорил Царьову фразу, да, эта фраза обошла три раза всю Украину, и все знают, яку да, фразу? В каком году началась Вторая мировая война. Да, я бачив це все. Бачив? Значит, да, значит... Ну, от сейчас, Рома, если ты не бачив, должен был обидеться на тебя, что ты не бачив. Бачив, чув. Ну? Має бути комунікація, правда? Да. У мене немає можливості об'єктивно. От зараз ми почали під час виборчої кампанії, коли ну, люди починають замислюватися, які можуть бути зміни, можуть, не можуть і так далі, вони принаймні почали давати якісь внески. От вдалося назбирати, для, аби відповідно розповісти щось про наші півтори роки, про нашу програму і так далі. Ти отримав, з наступним вибором ти збереш ще більше грошей, будеш розуміти, що з 50 тисячами доларів ти нічого не зробиш, давай чесно скажемо. И будешь собирать еще больше. Буду еще раз говорю, потому что в Соединенных Штатах, например, еще раз говорю, так. Во время, когда после пройдут вот эти внутренние праймерис их, все точно знают, кто соберет больше. А чего вы сравниваете взагалі президентскую кампанию в Америке? Потому что во всем мире... Президентскую кампанию в Америке? А давай поговорим про европейские выборы. Давай, как там собирают? Пожалуйста. Давай, как? ХДС на последних выборах собрало больше всех денег, больше... Что значит собрало? А это партия влады или нет? Чи это стартап какой-то? Так. Слушай, это стартап или партия влады? Оно работает вот так, Вася. Это партия влады, а не стартап. Не треба цели речи приюнивать. Снижуем. Ну, они набрали. Может, вас влаштує, я зараз згадаю Дональда Трампа, він взагалі все життя мив яблука, продавав, заробив мільйони, а тепер він там балотується в президенти, причому екстравагантно, не можу сказати, що харизматично, не знаю, дівчата, ви б йому дали такому? Там є відповідь погана, противне. Коротше, все. Перегорнули сторінку, бачу, ти кричиш, вже просто чомусь переконуєш, а Гацько встав глуху оборону. От реально. Я можу його так підтримати. Просто пізно вже. І ефір. Серега, твоє останнє питання, тому що сил нема. Та нема сил, ні. Я ну, просто, тебе я... було, ти казав, це важливо, щось там крутив та в телефоні. Ні, я, ну, то я подивився ще раз на блоги, там подивився на відвідуваність таке. І ти кажеш, що це була ну, ледве, ну, там, мабуть, єдине джерело, яке було тобі яке джерело? Блоги? Блоги, так. Та, так блоги так, української так, правди, так, фактично так. Так і є. От, ну, добре, я хотів спитати, диви, ну, от, окрім таких ефемерних речей, це міст, місто, що зручне, що... Що значить ефемерних речей? Послухайте, значить, ну, місто і ефемерних речей. Ні, диви. От ми спілкувалися з Кутєпом. Знаєш Богдана Кутєпа? Знаю, звичайно. От він дуже гарно розповідав, як обирають десь у селах, там, десь там під Вишгородом. Так. От я знаю того сусіда, там той зробив, там ворожу поставив, там ще щось. Межу подвійного тут. Можливо, варто було піти по дворах, а написати блоги на «Українській правді» і лишити це журналістам та блогерам професійним? А ви ж політики, ви ж намагаєтесь брати владу і щось робити? Ми позицію так висловлюємо через блоги, через будь-який доступний канал комунікації. Але якщо ти питаєшся, куди я ходив, то ми робили абсолютно інноваційні речі. Ми робили квартирники. Ввечері, коли вже не можна було агітувати на вулиці... Ну, мені розповідали, це не дуже вдало. Звичайно, це не дуже вдало. Ми ходили по офісам українських стартапів, айтішних компаній, постійно виступав. І по дворам? Слухай, і по дворам ходила. Але в дворах у тебе знаєш, що просять? Сережа, лінолеум покласти. Ну так, а в чому проблема? В чому проблема? Тому що я не кладу лінолеум. Ні, так може було варто десь влаштувати так, там, де він має бути, там, щоб ви доклали якихось зусиль, щоб він там був? Та ні, це приватна власність. От якщо б ти блоги читав, ти знав, що я не буду ремонтувати під'їзди. Тому що це приватна власність. І витрачати кошти з бюджету. Якщо йдеться про державну лікарню, і що? Про школу. І що? І що? І що? Ні, ну через бюджетну комісію, там так от на такі випадки я надавав. Так, такий мер, який не хоче займатися чим? Лікарнями, школами, до чого садками. Ні, школами, ну, ти сказав, що я не буду. От якщо б ти читав мої блоги, ти знав би, що моя відповідь по садками, школами, що потрібно зробити, і що ми готові робити.
А ну, от ти мені сказав, перепитуєш, що чи ти підеш по дворам? Я ходив по дворам. Ну, ще раз, я ходив по дворам, але я хожу зараз туди, де є мій виборець, який може проголосувати і сказати. Як ти визначаєш, хто твій виборець, той, хто не твій? Так, середній клас мій виборець. Власна рукопожаття? Ще раз, середній клас мій виборець. А соціально ні за що, не слой, ні твої збирати? Ні, це не мій зараз виборець. Так, ти ніколи мером не станеш. Слухай, це друге питання. Я колись потрапив в Америку, насправді, тут є коментарі стосовно того, що говорить Василь, що що ми написали в Твіттер, запилили твіт і думають, що ми пройшли, а ну це не той шлях трошки. Тому що в Нью-Йорку я бачив, як робилися, ну, там обирали, правда, губернатора, та штату Нью-Йорк. Яка різниця? Тобто він пішов на вокзал, і в нього було в програмі просто займатися рукостисканням всіх, хто йшов. Да? Він встав і він рукостискався з усіма. Це просто, Роман, це інновація. Просто. Яка інновація? Я тобі кажу, тобі точно треба йти кудись, значить, в політтехнологи. Ніжками і рукостисканнями ми займаємося просто цілими днями, тому що розуміємо, що це теж контакти. Я вас не бачив у своєму дворі. А ти знаєш, скільки будинків житлових і дворів в Києві? Ну, я тобі скажу, 12 тисяч. Знаєш, скільки людей в день проходить через Нью-Йоркський вокзал? Я кажу, що вони правильно зробили. Тут тобі Сергій каже по дворах іти, а я кажу, що там в них є. На вокзал треба. На вокзалі. Я це бачив у 2002 році в Нью-Йорку. Це Блумберг тоді, коли йшов? Я вже не пам'ятаю. Ні, то не Блумберг. Ні, 2002 це йшов прокурор, який був. Рудольфо Джуліані. Патаки був там. Не Патаки. Це правильно. Треба ходити і рукостискати, і ми це робимо. Я тобі як приклад кажу. Я не кажу, роби так само. А що? Але це персональний контакт. Класний приклад розкажу з нашої історії. А, от пам'ятаєш 205 округ Чернігів, де наш кандидат Ігор Андрійченко там змагався з гречкосіями цими і грошероздавачами. Да, так от він через два тижні нові туфлі, які він купив, це Ігор Андрійченко, він приніс назад і поміняв по гарантії. О, а йому сказали, слухай, такого не буває. У нас, каже, ніколи, ну, значить, нам ніколи не проносив. Він їх просто зносив, стоптав. От в 6-й ранку так само вставав, значить, ручки тиснув, знайомився на зупинках і так далі. Тому, ну, нічого такого тут немає. Слушай, хорошо. Послушай, ти абсолютно молодий чоловік, да? Вот абсолютно. Ну, не абсолютно молодий, у мене троє дітей. Слушай, ну, я дедушка і стану от совсем скоро уже. Серйозно? Ну, це ні о чому не говорить. Це ви смалите. Так от, послушай мене. А ти як хотів, вот это прийти в політику, сесть, сказати, я вот тут такой. А я що скаржусь чи що? Ні, подожди. Да. Ну, извини, в політиці для того, щоб вижити, піднятися на какой-то п'єдестал, что-то сделать, ну, нужно много. А я це роблю, я приймаю це, мені це подобається. Ну, щось не так. Ми про це говоримо. Тільки от послухай, які ви всі розумні. Вот смотри, я тебе скажу моє осуждение, да? Вот оно деревенское. Що, Роман, що є у нас, що є хоч один приклад, де без бабла, без олігархів хтось набрав 5%, а? Ну, чекай. Ну так, а в Києві. Ні, ну про що ми говоримо? Ну що ви сприяєте, що це не успіх? Ну чекай. Я чекаю. Дивись, ти щось агресивно, ніби це я сиджу в виборчій комісії, ніби це я щось вам заважаю робити. Ні, ви просто... Я кажу, що очевидно, щось не працює, вам треба задуматися самим, я Ром, тут ні при чому. Та навіть зараз ми тут зустрілися, і ми жодного слова не сказали, значить, про Київ, про те, яким має бути місто. Ми сидимо, значить, розказуємо про... Ми говоримо зараз про... Ну, це ж уже ту повестку дня що? Буду рішати два других чоловіка між собою в втором турі. Уже, ну, от извини, да? Но хочеш, я тобі скажу, а ми і до того цю повестку дня не рішає. Так, вот, ну, так ты, а, вот, окей, вас это влаштовывает? Окей, я понимаю, что мне с ними надо говорить. У нас просто Київ, у нас пірнув, знаєте, от, ну я не знаю. От, куди він пірнув? Ну от від у якусь IT, у якесь зручне місто, якісь технології. Ні, хоч давай по садочкам і школам. Подобається? Ні, по транспорту. Хочеш? Ти, друзі. Слухай, ти зрозумієш, що тут був Сан Санич, так, який ходив. Тут був космос, а тут вже IT-технології. Так може десь якийсь ми етап, десь ми його загубили? Де, і я, ну, десь, можливо, і треба... Слухай, я зараз розповім одну історію. Можна я розповім? От потім в тебе буде 5 хвилин слави, ти зможеш розказати, як ти уявляєш Київ. Ага. Свого часу ми спілкувалися з Віталієм Кличком. До того, як він став мером. До того, як він продув там не один раз Черновецькому. Я не був у команді Кличка, як ти розумієш, а просто спілкувалися і кажу, ну от що б ти порадив? Я кажу, Віталік, ну тебе є гроші принаймні, бо він кажу, ти живеш в Німеччині, там часу, ти знаєш, як вона облаштована, мені дуже подобається Німеччина, там і побут, і все. Прекрасна зразкова країна.
Але це береться звідкись. Так, кажу, ти можеш взяти найкоротшу вулицю в Києві, найменшу. Є така, можна знайти. Ну, Прорізна, наприклад. А, Прорізна? Прорізна. Ну, Сагайдачна, ну, теж невеличка. Найкоротшу. Ну, є і коротше. Ну, Сагайдачна невеличка. Провулок найкоротший, провулок, я кажу. Окей, добре. Тобто, ні, він побільше. Провулок, ви чуєте чи ні? Так, провулок, добре. Це маленьке, це там три будинки може бути. Боричев тік. Кажу, і ти можеш, маючи фінансовий ресурс, насправді, збудувати зразково, яким ти бачиш Київ, як він буде облаштований, якою буде там дорога, як будуть виглядати будинки, як буде облаштована інфраструктура будинків, бо в нас же вони погані не тому, що погано збудовані, а тому, що у нас водостічні труби, вони не працюють, як в Німеччині. Тобто вони діряві, і вода лється на будинок. Далі, що з ним відбувається, ти сам прекрасно розумієш. Зроби девелопмент. Як? Зроби девелопмент, правильно кажу. Так, але не просто дай грошей, так? А тобі доведеться приходити з людьми, це робити вручну, показувати, що це можна зробити щось власними силами, щось підрядом. І покажи зразкову вулицю з нормальним освітленням. Ось. І це люди будуть ходити туди, як на екскурсію, дивитися і розуміти, що таке так. Віталій так не зробив жодного разу. Потім я чув від нього історію про те, що треба розробити, ні, від Парцхалази чув історію про те, що треба розробити стратегію міста, як воно там, це дуже класно, щоб... А свою компанію із Києва вивести не змогло, стратегію міста. Так, як там автоматизувати, що і так далі. І я цього всього не бачу на ділі. Я бачу, що Віталій Кличко зараз мер Києва з результатом, яким... Та ніяким, нічого я не бачу. Так. Ну, там постили, десь асфальт постелили, зробили а-ля розумні зупинки на площі Перемоги з USB. Що поштову площу відкрив. Ні, так це обов'язок мера. Мені теж, коли кажуть, що от Віталій, він успішний мер, я кажу, успішний мер для мене буде той, який привів мільйонні інвестиції в місто, а не виконав просто свою роботу. Не забезпечив служби, не забезпечив транспортну службу. Це все робота мера. Бо тому що його рекламна кампанія будувалася, що ось ми робимо, типу, скажіть мені дякую, що я працюю мером. Я це роблю, тому що я це маю робити. Зразково-показового, тобі те саме кажуть. Зразково-показове, не в Твіттері, руками. Розумієш? Да. І з людьми спілкуватися. От... А тепер 5 хвилин слави, вибач. Ні, до чого тут 5 хвилин слави? Це був посил на добро, можна заряджати креми, ти говориш про приклади. Та от там хочеться європейську вулицю, маленьку таку, невеличку. От ми взяли і почистили від нелегальної реклами вулицю Сагайдачного. З власними ручками, без грошей, як ти кажеш, там і все інше. У нього є, а в мене немає. От не подобається нам, що Київ там безбар'єрний. От ми змусили там зробити якісь пониження, щоб людям було легше. Але це крихти. В переважній більшості те, що я робив півтори роки в Київраді, ну окрім тих рішень там про декларації, значить про відкритість ради і так далі. Та я просто руйнував корупційні схеми, викривав їх і так далі. А я хочу творити. А для того, щоб творити, потрібно більше впливу мати. 5 хвилин слави я хочу почути від Василя Гацька. Його бачення, яким має бути столиця України. Пізнувати вже трохи, звичайно. Якщо він балотувався і в прямому, і переносному сенсі. Да. Прошу, час пішов, якщо хочеш. Та. Дякую, Роман, що ти дав мені можливість сказати про наші ідеї після виборів. Це теж цінно, дуже сильно. Да, але в цілому, що? Хто встрався невістка, знаєш? Ні, ну ти зараз говориш. Давай розкажи про те, з чим ти йшов на мери тоді. Ішов з містом зручним для життя, ішов з містом, де людина впливає на свій життєвий простір, на видаткову частину, де є бюджети участі. Ішов з містом, де є самоорганізація, де парками управляють не комунальні підприємства, а громадські організації, як в парку Нью-Йорку, в парку Мадриду, як в Польщі управляють громадськими організаціями зараз школи. Ішов з транспортом, з громадським, з системними рішеннями, зокрема, для транспортної системи, з громадським транспортом, з парковками, там, з будівництвом перехоплюючих паркінгів, ішов з освітніми проблемами і вирішеннями для них, оскільки там сьогодні... Да. І багато інших. Да. Ні, це в 5 хвилин не скінчилося, бачу, ну вже треба завершити. Ні, ну це просто, да. Два вопроси. А що два? Короткі, хоч. Один тоді. Ну, а один із другого, спати вже витікаючий. От для того, щоб все це построїти, що потрібно? Гроші. Вот ты на предвыборную кампанию всего 50 тысяч долларов. Ну, причем, еще? Ну, бачу, все. Ну, Вася, это важно. Я тебе сходу даю 500 миллионов. Да не дашь ты мне, не дуй 500 миллионов. 500 миллионов. 500 миллионов. Следующий выбор. Подготовься финансово лучше, и у тебя будет лучший результат. Мне уже показывает редактор. Да.
Я согласен. Сергію, роблю те, що ти сказав. Любі друзі, вибачаюся за якісь глупості, які я тут в кінці вже ефіру почав говорити про Трампа. Ну, спишіть на недолугість, на взагалі на все, що завгодно. Ні, ну Трампа я не люблю. Я буду с тобой глубже лучше, чем любовь. А мне кажется, что вы предвзяты. И мне тоже. Так вот, про любовь и про повертаючись «Всі бояться Гацька», я бы на твоем месте сделал бы программу. Все любят Гацька. Все любят Гацька. Вот, я тоже. Все любят Гацька. И это было бы сильнее и больше несло бы позитив. На этом мы же завершуємо. Можно завершить? Так, я уже теж відпочинок. Дякую, что пришел. Дякую. Запрошуйте. Да. Та будемо, запрошувати, господи. Отже, на цьому самому крапку в марафоні обираєш ти місцеві вибори 2015.